Міністерство соціальної політики скоротило процедуру отримання протезів кінцівок для всіх українців, а військовослужбовцям безкоштовно надаватимуть протези найвищої якості. Наскільки швидко відбувається протезування та чи можуть маломобільні верстви населення повернутися до лав ЗСУ? Дивіться у сюжеті. Сержант десантно-штурмових військ ЗСУ на позивний «Вовк» вперше відправився на війну у 2015 році. Тож до попереджень про повномасштабне вторгнення поставився серйозно і зібрав усе необхідне. Війна застала його у Києві. 24 лютого він разом зі своїми побратимами одразу поїхав до військової частини. Його відправили захищати Макарів. А 13 березня чоловік отримав поранення. До нас з двох флангів підійшли танки і БМП. Це було на промзоні в Макарові. Ну, якби почався бій. Мені осколком від прильоту танкового снаряду відірвало одразу ногу. І права була там трошки в осколках. В той момент, чесно кажучи, там, хотів подзвонити своїм і сказати, що я їх люблю, тому що я думав, що вже не витримаємо цієї навали. Українська артилерія тоді розбила рашистів за 20 хвилин. Вони відступили. А на Вовка чекало довге лікування, реампутація та тривала реабілітація. Вперше на протез чоловік став 2 тижні тому, проте вже ходить без милиць. Дискомфорт є певний час, ну він і буде, да? Тому що нога звикає, кукса звикає, ну як так, на тебе ліпили якусь там фігню на ногу, і ти маєш на ній якось там рухатись. Коли ти звертаєшся до професіонала, да, який тобі це все пояснить, покаже і дасть тобі нормальний потім протез, да, тому що перший час ти маєш просто навчитися відпрацювати техніку ходьби, але треба слідкувати за тим, щоб не перепрацювати і не зробити так, що ти потім будеш лежати 2 тижні, натерши собі куксу і втратиш час. Військового з позивним «СЕМ» мобілізували на початку березня. Та вже через 10 днів під час захисту Чернігівщини чоловік потрапив під мінометний обстріл і отримав поранення. «СЕМу» пощастило менше, він втратив коліно. Тепер чекає на колінний вузол з-за кордону. Після поранення минуло вже 5 місяців. Ну, взагалі-то від поранення рекомендують лікарі, щоб пройшло як мінімум 2,5-3,5 місяці, щоб протезуватися. Для того, щоб нога, ну, залікувати ногу, сформувати куксу і потім вже можна протезуватися. Ми маємо право самі вибирати місце, де ми будемо протезуватися, чи за кордоном, чи в Україні. Тобто в Україні теж дуже багато протезних центрів. Ми самі вибираємо, де нам протезуватися. Усім військовослужбовцям держава покриває витрати на протези 4-го рівня мобільності, тобто найбільш функціональні. З такими протезами військові навіть можуть повернутися до ЗСУ. Сам сподівається, що вже за місяць, коли його навчальний протез замінять справжнім, зможе повернутися до дружини і дітей. Проте не відкидає можливість знову захищати Україну. Якщо до тих пір, поки я повну реабілітацію пройду, не закінчиться війна, то кожен із нас буде чимось корисним в Україні, в Збройних силах, я маю на увазі. Звісно, вже ми не будемо такі подвижні, як хлопці на своїх двох, але масу роботи можемо виконувати, підвоз БК, наприклад, там так само і харчі, і просто ротація, коли буде проходити, підвозити людей. Первинне протезування може тривати до 2 місяців. За цей період розміри протезу можуть кілька разів змінюватись, тож куксоприймач перероблятимуть. Коли людина навчиться ходити на протезах без милиці, її відпустять додому. При зміні антропометричних даних кукси ми можемо або ущільнювати куксоприймач, тобто є технології, якими ми уплотняємо ці всі моменти, або коли вже ці моменти, ну, завдають якийсь дисбаланс, дискомфорт, то тоді потрібно вже перероблювати повністю і розміри кукси. Наразі в Україні працює 109 підприємств, що виготовляють, постачають та ремонтують технічні засоби реабілітації. Держава ж регулює ціни на протези. Наприклад, протез гомілки може коштувати до 330 тисяч гривень, а стегна – до 660. Тривалість їх експлуатації – 3 роки. Після цього можна замінити на новий державним коштом. До того ж, Мінсоцполітики спростило процедуру отримання первинного протезування. Зараз це максимально все скоротили. Зараз, грубо кажучи, людина ампутована, має довідку, що її, ну, довідка лікарської комісії, причина ампутації, паспорт, ідентифікаційний код, там ще пару документів, типу учасник бойових дій, довідка обставини отримання травми,
вона вже не проходить, не чекаємо сек місяцями. Тобто максимально скоротили процедуру, що там пару документів, він приходить, це максимально швидко, головне чергу вистояти. Стопи та колінні вузли четвертого рівня мобільності можна чекати з-за кордону кілька тижнів, що впливає і на час реабілітації. А от куксоприймачі в Україні роблять швидко. Спочатку виготовляють гіпсову форму ноги, по якій потім виготовляють точну копію кукси. Зміцнюють карбоном та заливають акриловою смолою. Технік-протезист Всеволод Смаглій каже, колір куксоприймача можна обрати будь-який – неоновий, яскравий та навіть з блискітками. Хоча все ж бежевий – найпопулярніший. Вона буде готова швидше. Где-то полчаса на застывание дадим ей, может часик. Потом она идется, вырезается, выбивается оставшийся гипс внутри, обрабатываются края, и все, утепленная гильза готова. И я уже могу вызывать себе пацієнта, який приймають. Українські комплектуючі, такі як колінні вузли та стопи, у нас також є. Одному з підприємств, що їх виготовляє РНБО, допомогло вивезти техніку та комплектуючі на захід України. І ось виробництво повертається з евакуації до Києва з розробкою нового протезу для пробіжок та силових вправ. Карбонові стопи, це карбонові стопи на другу-третю мобільність. Ця стопа вже для пробіжки 100 метрів. Четвертого мобильности, третьего-четвертого мобильности. В Украине их больше никто не робит. Их роблят только Німеччина, Япония, Англия, Америка и Украина. С такой ногой у військових будет больше переваг, потому что они будут швидше бегать. В Україні планують виробляти колінні вузли та стопи четвертого рівня мобільності, якими наразі протезують військових, адже це може суттєво пришвидшити процес реабілітації. Анна Мельниченко, Влад Закрясняний, новини «Правда тут».